Три медалі завоювали кіровоградські легкоатлети на юнацькому чемпіонаті України у Запоріжжі. Найкраще серед наших представників королеви спорту виступив Денис Піменов із Новомиргорода, який фінішував першим на 400-метрівці. Парень постепенно рос. В прошлом году он в Кировограде занял третье место здесь на чемпионате Украины. И вот сейчас очень уверенно выиграл чемпионат Украины среди юношей. Ему пришлось бежать два раза. В забеге он там со вторым результатом вышел, а в финале с позиции силы, так сказать, выиграл. Ще дві нагороди – бронзові – здобули наші стрибуни у висоту Юлія Петренко та Ігор Кушніков. Своїм результатом одна із кращих легкоатлеток Кіровоградщини минулого сезону не задоволена. Свою висоту я взяла з першої попитки. Суперниці, ну я так прочитала, було в принципі дві. Результатом я не сильно довольна, тому що 165, перший взрослий, все-таки надіялась на 170, але довольна третім призовим місцем. А от Ігор Кушніков повторив свій кращий результат, подолавши рівно 2 метри. Свій личний рекорд повторив третій раз, другий раз я виконав його на області, ну і от, виходить, на Україні зайняв третє місце. Ну, результат, як би я сказав, доволен. Мені тренер поставив ціль, щоб я виконав свій норматив, пригнув 2. Налаштовував спортсменів на призові місця, каже їх наставник, кращий тренер області з легкої атлетики двох минулих років Геннадій Здітовецький. Судя по призовим результатам, надіялися, що у нас будуть призові місця, іменно по прыжкам висоту. Ігор Кушніков йшов по рейтингу на третій позиції. Вот. У Юлі було призове місце в октябрі місяці, і, в принципі, знаю їх можливості, я таки надіявся, що будуть призові у нас місця. Яке місце це? Я не знав, але надіялись на призове. Крім наших призерів, у Запоріжжі виступали ще 12 легкоатлетів Кіровоградщини. У нас четверте місце у Дмитрія Качалова із Олександровської ДСШ, которому не хватило 0,2 до медалі. Затем п'яте місце завоювала Дар'я Павлюк із Кіровоградської ДСШ номер 2. В тройном прыжке 11.52, тоже с личным рекордом. Шестое место в беге на 60 барьерами завоевала Катерина Дзюбина. У лютому на наших легкоатлетів чекають зимові старти у закритих приміщеннях. А вже у квітні стадіон «Зірка» розпочне новий сезон для представників королеви спорту. Нас чекає декілька таких значимих подій, особливо така дуже цікава буде в травні універсіада всеукраїнська з легкої атлетики. Це теж вперше Кіровоградщина буде приймати таку масштабну, серйозну спортивну подію. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.